У Ростовській області на так званій Росії стався інцидент. Ударні безпілотники атакували Новочеркаську електростанцію, що призвело до виникнення пожежі на трансформаторній підстанції. Ця подія призвела до тимчасового відключення двох енергоблоків. Про це інформував губернатор Ростовської області Василь Голуб'єв. Однак місцеві телеграм-канали, посилаючись на свідків, повідомили, що атаку здійснили ударні дрони. Сьогодні вночі на трансформаторній підстанції Новочеркаської електростанції сталося загоряння, яке оперативно було ліквідовано працівниками станції. Інцидент не забрав жертв. Причини загоряння встановлюються, заявив Голуб'єв. Російські чиновники залишили поза увагою інформацію про атаку безпілотників. Однак це не перший випадок, коли вони уникають згадувати про подібні інциденти або приховують справжні причини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!